Такі бетонні укриття починають з'являтися у найбільш людних місцях Покровська. Цього разу благодійний фонд «Нова Україна» дав 3 такі конструкції, і їх вже починають встановлювати. Ці наземні споруди дійсно можуть врятувати життя. Вони захищатимуть людей від вибухових хвиль та уламків. Всередині можна розміститися на лавках або, якщо вже не вистачає сидячих місць, постояти поруч на своїх двох. Заввишки укриття у 2,5 метри. Довжина трохи більше 4, ширина – 2,35. Їх ємність – це 10-15 осіб. Тобто, якщо лунає повітряна тривога, мешканці можуть на всяк випадок зайти та там перечекати. Місця щодо встановлення вуличних укриттів були заздалегідь узгоджені з начальником Покровської міської військової адміністрації. Це мають бути зупинки та місця там, де масово прибувають люди, такі як магазини, супермаркети та інше. Укриття вже встановили біля однієї з фінансових установ у мікрорайоні Південний, в районі ринку Лазурний та в центральній частині міста, біля зупинки громадського транспорту. І мешканці Покровська кажуть, такі конструкції зараз необхідні. Потрібні, дуже потрібні. Така річ 100% повинна бути. Якщо що, скористаєтеся, ну, так? Да. В житті різні випадки трапляються. Можна ходити і казати, що воно не знадобиться. А завтра може бути страшна ситуація. Лише одна мить і треба буде кудись терміново сховати голову. Воно нікому не заважає. Нехай буде. Звичайно, обов'язково потрібне таке укриття. Як не ввімкнеш орбіту, так повітряна тривога. У нас їх зараз побільшало. Бідненька наша область. Пані Любов вирішила, як то кажуть, прийняти роботу. Захотіла оглянути приміщення зсередини. Результатом задоволена. Молодці, хоч якийсь захист буде. Дуже потрібну справу зробили, особливо зараз. Облаштування міста такими бетонними укриттями стало можливим завдяки підтримці очільника обласної військової адміністрації Вадима Філашкіна та благодійного фонду «Нова Україн». З його представниками Покровська МВА плідно співпрацює вже 2 роки. Вони з самого початку нам допомагали продуктами харчування, медичними засобами, генераторами, пунктами незламності. Тобто була все більша допомога. Коли вони побачили, що місто Покровськ дедалі частіше страждає від обстрілів, вони відгукнулися на наш запит та надали нам цю допомогу. У другій половині березня фонд планує передати ще 3 таких армованих укриття, а трохи пізніше обіцяють ще 6.